Вільховецька опорна школа найбільша у Вільховецькій сільській громаді на Тячівщині. Тут навчаються 640 учнів. Близько половини харчуються в шкільній їдальні. Це переважно вихованці молодших класів, які відвідують групу продовженого дня та старшокласники. З часу введення школи в експлуатацію обладнання в харчоплоці не оновлювали, воно віджило свій вік. Нещодавно в рамках державної програми модернізації шкільних їдалень заклад отримав нову техніку для їдальні. Наша шкільна їдальня введена в дію, коли була введена наша школа, це в 1994 році. Звичайно, порівнюючи ті часи і то обладнання, яке було тоді, воно є застаріле. Тому якраз допомогою програми, яка державна програма на обладнання шкільних їдалень, цього року у нас так само виділені кошти з державного бюджету. Це є 450 тисяч гривень на придбання тільки самого обладнання. Плюс 30 тисяч дотацій з місцевого бюджету. У школі кажуть, така допомога на часі, адже з 1 січня 2021 року набудуть чинності нові норми шкільного харчування. Згідно з ними, шкільні обіди мають бути якісними, збалансованими, калорійними та корисними. Для цього планують розробити принципово нове меню за новими стандартами, до створення зразків якого залучені провідні фахівці Міністерства охорони здоров'я, експерти в галузі харчування та кулінари. В раціоні має бути більше злакових, овочів та фруктів. Натомість місні напівфабрикати мають бути заборонені. Нове устаткування вже завезли та почали встановлювати. Ми вже отримали холодильну камеру, морозильну камеру, м'ясорізку, хліборізку, картоплечистку, далі мікрохвильову піч, пароварку, парову піч. Тобто таке обладнання, яке мають сучасні їдальні. І це нам дасть змогу значно урізноманітнити меню учнів. Педагоги кажуть, наразі в школі обідують як діти, так і вихователі груп продовженого дня та сподіваються, нове обладнання дасть змогу ще більш урізноманітнити раціон. Змінить на краще, тому що з'являться нове меню, з'являться нові продукти, нові страви. Їдальні не тільки оновлюють техніку, тут роблять ще й капітальний ремонт. Кошти для цього виділили з місцевого бюджету. В оновленому приміщенні страви будуть смачнішими, ніж в кафе чи магазині, де школярі купують не завжди корисну їжу. Директор школи каже, всі роботи завершать впродовж січня, поки учні будуть на канікулах і в наступному семестрі школярів зустріне повністю модернізована їдальня.